Українські пекарі ледь не щодня змінюють цінники. Через здорожчання тарифів та сировини лише за останній тиждень продукт номер один додав у вартості близько 10%. І це ще не межа, прогнозують експерти. А вже місцеві сільгоспвиробники додають, на тлі загального здорожчання хліб не може втримати попередніх цінових позицій. І про ймовірне підвищення його вартості в області говорили ще кілька місяців тому. Сьогоднішня посівна обійшлася десь на відсотків 20-25 дорожче, ніж в минулому році. Подорожчали засоби захисту, насіння, добре, опаломастильні матеріали, оплата праці і багато енергоносіїв в цілому. І це і приводить до того, що хліб повинен бути дорогий. На мою думку, хліб повинен бути дорогий. Та у продуктових магазинах області цінників на хліб ще не змінюють, бо найбільший виробник продукту допоки не реагує на дорожчання. Нині буханець соціального хліба підприємство відпускає за ціною у 7 гривень 25 копійок. Щоправда, на шляху від заводу до магазину буханок дорожчає мало не на гривню. На сьогоднішній день ми цінів на хліб покамість не будемо піднімати. Ми ціну хліба тримаємо ще за рахунок підприємства. Але ви знаєте, що підприємство має свою межу рентабельності. Ми покамість працюємо в своїй рентабельності, за рахунок своєї рентабельності. Але, мабуть, коли вже буде ситуація критична, звичайно, ми будемо піднімати. Тримати ціни підприємство зможе до середини грудня. Саме до цього часу на хлібозаводі залишатимуться запаси минулорічного борошна. Запаси борошна в нас є по аграрному фонду і в нас є контракти з нашими місцевими виробниками. Плануємо ми по сьогоднішній заявці, по нашому тонажу об'ємо, до середини грудня в нас запаси ще можуть нам дозволяти, але не знати, яка буде заявка. Якщо буде більша заявка, звичайно, швидше запаси закінчуються. Нові ціни на борошно на сьогоднішній день на ринку, ви самі бачите, що аж зашкалюють. Тож хліб в області таки подорожчає. За словами фахівців, ціни зростатимуть повільно, але стабільно. Проте є і хороша новина. Нині соціальний хліб на Хмельниччині – один із найдешевших в країні. Найвища ціна – у сусідній Тернопільській області. Там за буханець так званого соціального правлять 12 гривень. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.